Руки геть від волонтерів. Близько півсотні людей у Дніпрі вийшли на акцію підтримки підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Мітингуючі наполягають, що арешт волонтерки Юлії Кузьменко, музиканта і ветерана АТО Андрія Антоненка, військової медсестри Яни Дугарь і подружжя колишніх учасників АТО Владислава та Інни Грищенків – це дискредитація волонтерського руху, а також політичні репресії. Люди зібралися біля театру опери та балету. На їхню думку, докази, які озвучили правоохоронці, не є результатом адекватного розслідування. Нагадаю, Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року у Києві в результаті вибуху автомобіля. Усіх підозрюваних у його вбивстві зараз тримають у слідчому ізоляторі. Ми ж бачимо, що це зроблено саме політична справа. Політична. Якщо виходить міністр внутрішніх справ, приходить президент, генеральний прокурор, вони на всю, на весь світ заявили, що ці люди винні. Це політична заява. Це означає, що саме тому, що вони волонтери, оце саме тому вони зробили це так публічно. Тому що якби це були звичайні люди, які-то злочинці, які-то там, або навіть що, якщо б це були там агенти російських спецслужб, я впевнений, що такого публічного громогласного заяви такої б не було. Кожен із нас розуміє, що завтра можемо опинитися ми на лавці підсудних з приводу яких-то таких справ, про які ми навіть не знаємо. Бо і вже такі жарти ходять, що за слова можна прив'язати і до вбивства Кеннеді, волонтерів українських та військових.